президентське втручання сьогодні на засідання оперативного штабу ДСНС щодо ситуації в Смілі, де досі не розпочався опалювальний сезон, прийшов Петро Порошенко і наказав відкривати вентиль. Усе бачив і чув наш Борис Сачалко, він з нами наживо. Борисе, вечір добрий. То що сказав про ситуацію в Смілі глава держави, то і коли смілянам нарешті дадуть опалення? Доброго вечора, Юлю. Насправді засідання ДСНС повинно було відбутися за участі тільки голови служби і міністра регіонального розвитку. На зв'язок із Києвом повинні були вийти урядники з Черкас і, власне, урядники зі Сміли. Черкаських урядників дочекалися, от смілянський на зв'язок так і, на жаль, не вийшла. Насправді досить неочікувано на засідання прийшов і президент України. Йому голова ДСНС прозвітував, що силами служби запущено автономне опалення у смілянській лікарні. Переведено на автономне опалення одну лікарню і стаціонарів трьох лікарень. Перевезено 15 хворих до інших лікувальних закладів. В палатах, де залишається 211 хворих, 211 хворих організовано обігрів за допомогою електричних приладів. Міністр Зубков, в свою чергу, прозвітував, нині Сміла лишається єдиним містом, де проблема тепла не вирішена. Зрештою проблемних точок розібрались. Ще раз хотів би наголосити, 20 котелень, які не працюють в Україні, вони всі знаходяться в місті Смілі. І це завдяки, в першу чергу, безвідповідальному відношенню місцевої влади. Президенту відзвітували, сьогодні в Смілу поїхала делегація від «Нафтогазу», аби ті уклали нові договори з місцевою комунальною службою. Втім, сесію міськради заблокували. А насправді все це пояснення, воно тривало досить недовго. Порошенко одразу звернувся скайпом до урядників і, власне, до силовиків із Черкас. Якщо депутати чи міський голова на сьогоднішній день не можуть прийняти це рішення, я маю захистити цих людей, які із-за злочинної бездіяльності. Ви чуєте, пане прокурор? Із-за злочинної бездіяльності. Чуєте, пане начальник поліції? І я чекаю від вас ефективних дій, бо ні в якому разі подібна поведінка не має залишитися без реакції правоохоронних органів. Президент заявив, він не повинен займатися питаннями подачі газу безпосередньо на місця. Власне, для цього в Україні останні роки проводилася децентралізація. Втім, наприкінці промови дав наказ тепло в Смілу негайно запустити. Але якщо хтось в Смілі або навіть в Києві не може прийняти рішення або боїться зірвати пломбу, я приймаю це рішення. Негайно дайте людям газ і тепло. Під мою відповідальність. Потім протягом доби оформити всі необхідні папери. Якщо буде перешкоджати цьому міська влада, є Верховна Рада, яка може призначити дострокові вибори. Даю вам декілька годин мені як президенту доповісти, що тепло запущено. І на цьому у мене всі новини. Студія. Борисе, дякуємо тобі. Це був Борис Сачалко і засідання оперативного штабу щодо ситуації із опаленням у Смілі.